Мандрувала, мандрувала містом, але так і не показала вам, чим живе і як працює телеканал «UA Миколаїв». Тому сьогодні маєте унікальну можливість побачити, яка команда створює теле- та радіопередачі, які потім ви бачите в ефірі «UA Миколаїв». Тому ходімо подивимось. Зайти на територію телеканалу не так і просто. За порядком тут слідкує адміністратор Микола Сметана. На наш об'єкт проходити так без перепусток неможливо. Співробітники проходять по своїм пропускам, гостей записують у журнал, є спеціальний журнал відвідування гостей. Я перепуску маю і можу вільно проходити і проведу вас разом з собою. Отже, ви зараз знаходитесь на території UA Миколаїв, і першим, що зустрічаю всіх наших гостей, просто тих, хто проходить, це радіобудинок. Це найстаріша будівля тут, тому зараз ми також пройдемо і дізнаємось, як створюється радіопередач. Ходімо зі мною. Історія радіо починається у 1925 році. Тоді ухвалили постанову про виділення коштів на обладнання Миколаївської радіостанції. І вже у 1929 році відбулася перша трансляція спектаклю у ефірі. А зараз пропоную зайти до центральної апаратної і дізнатись, як відбувається вихід радіопрограм у ефір. Я думаю, це дуже цікаво. Ходімо. Так, тут робота вже кипить. Ну, ось зараз ви слышали наші позивні, позивні Суспільного радіо «Миколаїв», які кожен день з цими позивними ми виходимо в ефір 4 рази в день в відведені відрізки часу для нас. Робота кипить, да, тому що к ефіру треба готуватися, к ефіру треба составляти плейлисти, треба готуватися к новостям, які виходять настільки в прямому ефірі. В 12.10 тільки виходить у нас в прямому ефірі радіо «День» і в 17.10 теж. Вот. Робота йде. З цієї студії в ефір виходить UA Радіо Миколаїв, яке веде трансляцію на частотах 92 FM у місті Миколаєві та прилеглих районах, а також 105 і 9 FM у місті Первомайську та прилеглих районах. Тематика передач різна – від політики до новин культури та спорту. Перш ніж зайти до телебудинку, пропоную трохи фактів про нашу телевежу. Отже, будували її з 1957 до 59 років. Вона мала бути висотою 180 метрів, але на ділі вийшло 204. І загальна вага усієї металоконструкції із обладнанням – 350 тонн, лише уявіть. І я знаю, про що ви зараз подумали, і ви б хотіли піднятися нагору. Я теж про це мріяла, але сказали, що варто мати дуже багато дозволів, тому зараз я на неї просто дивлюся. А тепер ходімо знайомитись із нашою телеродиною. Перший ефір на Миколаївській телестудії відбувся 13 грудня 1959 року. На екранах телевізорів тоді з'явився напис «Показує Миколаїв». Сьогодні ми UA Миколаїв. Наша місія – надання містянам достовірної та збалансованої інформації про рідне місто, Україну та світ. Тепер більше дізнаємось про те, як виходять телепередачі в ефір. Ми заходимо до телевізійної апаратної. Подивимось, як там все працює. Так, хлопці наші працюють, робота кипить. Розкажіть нашим глядачам, що як тут відбувається, тому що багато екранчиків. Смотрите, тут спеціально много екранів для того, щоб кожна камера, три камери у нас настроєна на свій план. І в процесі ефіру я вже управляю цими камерами, даю в ефір тот или іншу камеру, смотря який там крупний план, общий план. І все це виходить в ефір. Також йде команды звукорежиссеру, инженерам, если нужно поставить какой-то сюжет, либо мы даем студию, либо еще что-то, это все руководит этим процессом режиссер. А тут маємо ось таку річ, за якою сидить наш оператор. Зараз це місце вільне, тому що оператор мене зараз знімає. Але за допомогою такого пульту він управляє і виставляє кадри у нас в ефірі. Тому ви можете бачити, як це інколи швидко відбувається. Я не знаю, як у нього це виходить. Так, далі йдемо, дивимось, як працюють наші хлопці. Ось у нас вже Олег, оператор ефіру. Здравствуйте. Так, розкажи трохи про те, як відбувається робота, вихід прямого ефіру чи запису у... Ну, как вы видите, это у нас аппаратный цех, где происходит, собственно, весь процесс производства прямого эфира.
который состоит из различных рабочих станций. Главный, который это пульт режиссерский, выдача сюжетов и тому подобного. И еще одна станция, в которой мы работаем на цифровую платформу. Это различные соцсети и тому подобное. Про вихід передач ви дізнались, як відбувається увесь процес, а зараз хочу показати вам трошки наших студій, тому заходимо. І одразу попереджаю, якщо погано поїли зранку, ви ці двері не відкриєте. Я нормально поїла. Ось вони. Цю студію ви бачите кожного ранку, ми звідси вам кажемо «доброго ранку», а це студія «Теми дня». Кожного ранку наші хлопці-оператори виставляють світло, щоб було яскраво. Наш звукорежисер виставляє мікрофон, щоб вам було добре чутно наших гостей. Розкажу вам про наші камери. Вони у нас вже особливі, роботизовані. Ними можна управляти з апаратної. Розвертаються вони на 360 градусів. І коли ми хочемо сховатися у цій великій території в студії від наших операторів чи режисерів, вони за нами можуть підглядати. Життя на телеканалі щодня закипає вже о 6-й, адже творча група сходиться на ранковий ефір програми «Новий день». О 6:50 вже мають бути виставлені плани, налаштований звук у ведучих, зібраний сценарій ефіру на лінійці. А з цієї студії наші колеги з відділу новин видають найактуальнішу інформацію про все, що відбувається в місті та області.